Ну, он мне написал когда-то, когда я после школы, и друг друга какой-то там в Владимире работал. Ну, было не За год войны я познакомился со многими патриотами из Донецка. Я хочу сказать, что героизм, который они проявили еще тогда, в марте, в апреле, в мае, когда они воевали там, в Донецке, ну это несравнимо больше героизм, чем то, что нужно было, чтобы в Киеве бросать коктейли Молотова. Здесь нас поддерживал весь Киев, здесь выходили миллионы. Там они выходили каждый вечер, они выходили по ночам, срывали флаги, их били, они клеили листовки, возвращались обратно, я их знаю, политологи, владельцы кафе, не спортивного телосложения люди совсем. Они выходили каждую ночь, срывали флаги, их били, они возвращались домой, мазались зеленкой, и на следующую ночь они выходили опять. В группе Равликов командир группы, человек, который создал эту группу, человек, которому подарили эту плюшевую улитку, который назвал группу Равликами, Богдан Чабан, владелец кафе в Донецке. Кафе «Изба», те, кто в Донецке был, наверное, наверняка ее знают и помнят. Мы с ним познакомились в начале осени, в конце лета. Вот, Богданчик партизанил в Донецке, пока туда не зашел Стрелков, когда началась тотальная прослушка, тотальная охота. Богдан вот с таким трезубом на спине вытатуированным, вдвоем с другом Костей, который тоже здесь сейчас находится. Вот на вокзале только они и батальон «Восток» уехали на крайней электричке в Мариуполь, освобождали Мариуполь. Богданчик налетал в балаклавах и освобождал горсовет с бейсбольными битами, со своими друзьями. Несколько раз, когда никто не знал, кто это. Он воевал. Он прошел Маринку, прошел Пески, потом говорил мне, что это было самое близкое, когда он вернулся к своему дому на Азотном. Поэтому и позывной у него «Азот». Прошел Иловайск, вышел со своей группой из Иловайска, из этой мясорубки. Многие здесь его знают, он многих знает. Я с ним ездил по фронту, по передку, по нейтральной территории. В рыцаре. Он молодой парень, ему 21 год. Он никогда не сделал ничего дурного. Все, что он хотел, это победить в этой войне, вернуться домой и делать кофе, и набивать кальяны для своих гостей, для своих друзей. Вот это прокуратура Донецкой области. Вона збиратиме докази, вона оцінюватиме докази, вона висуватиме обвинувачення, враховуватиме там обтяжливі або пом'якшувальні обставини. Фактично повністю слідство веде прокуратура Донецької області. До речі, підозрювані ще не скористалися правом апеляції на міру запобіжного заходу. Вони можуть апелювати до суду на зміну міри запобіжного заходу, поки що вони не скористалися. Це 9 осіб, це різні люди, абсолютно. Тих людей, які називають групу «Равлик», це всього 3 осіб. Загалом було затримано 9. 6 інших – це інші люди з іншим бекграундом і з іншими, ну скажімо так, з іншими даними. Один з них розшукуваний за замах на вбивство по 115 статті. Інші двоє з судимостями по різних статтях. Просто так сталося, що одна група приєдналася до іншої, і вони вирішили вчинити те, що вони вчинили. По знаках того, що вони вчинили, слідство і прокуратура це підтверджує, бачить ознаки 3-ї частини 187-ї розбійної. То, що я можу сказати зараз, там фактично процитувати, що 8 травня приблизно о 14-й на встановлені особи у кількості 9 осіб, одягнені у камуфляж, озброєні автоматичною зброєю, на двох автомобілях Hyundai Tucson. До речі, цей Hyundai був в квітні цього року в Красноармійську угнаний або вкрадений, по суті. Про це є відповідна заява. Приїхали на територію підприємства «Кроносдону» у Волоконоосілківському районі в селі Євгенівка, де із застосуванням насилля заволоділи грошима в сумі 79 тисяч гривень сейфу бухгалтерії. Власне кажучи, це така суха фабула подій. Деталі всі встановлюватиме слідство прокуратури. Там троє наших хлопців, це там Данчанин, Боцман і Камиш. Ну от вони саме і є равлики.
Ну і, власне, через то ми тут. А наскільки вони дійсно співпрацювали з МВС і з СБУ? З контррозвідкою, зокрема. Дійсно співпрацювали, бо то все повідбувалося при мені. Я знаю, що вони співпрацювали, я знаю не одну їхню акцію, принаймні от особисто я знаю декілька їхніх акцій, коли вони співпрацювали як з МВС, так і з контррозвідкою, і з СБУ, зокрема. Чи має хтось з них судимість? От особисто цієї тройки я не чув про це. Ні дончанин, ні Комиш, ні Боцман. Не знаю, Боцман у нас був недавно, він був практично декілька тижнів. А за цих двох я нічого не чув поганого і про судимість точно нічого не чув. З ними я мав близько спілкування щодо Комиша, приміром. Він у нас з Майдану, а дончанин ще з вересня. Я би, якби там щось було, я б вже напевно знав. Ну а ваша оцінка, що сталося? Ні, це якби вже така заїжджена ситуація, на жаль, заїжджена. Тобто, добровольці витискають з фронту, вони виходять, а тут їх вже чатує міліція. Ну а за що сажати, вони знаходять дуже швидко. Тобто айдарівців сажають за злочини там на фронті, правий сектор сажають, там знаходять опір міліції, розбой будь-що. Равлик посадили за те, що вони там ніби теж якийсь розбої вчинили. Ну, тобто, в принципі, що в нас немає 58 статті «Ворог народу», щоб я б чітко визначала. У нас є звичайні статті, по яким сажають тих, хто політично не потрібен цій системі. А буде якось батальйон допомагати? Да, батальйон вже допомагає. Один мій заступник зараз в Маріуполі. Зустрічається з адвокатами, зустрічається зі слідчими, ну, передає передачі батальйону, не кидає своїх бійців. Хоча вони тимчасово були виведені з структури батальйону, тому що вони взялись за іншу роботу, вони взялись, по суті, за розвідку, да, і за таку, ну, за чистку. Тому ми їх вивели в окрему структуру, вони самі там собі займалися, мені звітували, тому я через це більш-менш приблизно знав, чим вони займаються. Можливо, родини їх потребують допомоги якоїсь? Ну, з родинами ми не з усіма, але тримаємо зв'язок. Ми тримаємо зв'язок безпосередньо з Маріуполем. І що відбувається там.